Доброго здоров'я, друзі! Якщо ви у цьому році збираєтесь посадити малину, то з цього відео ви дізнаєтесь дуже багато корисної інформації. А саме я покажу, як вірно висадити малину, щоб вона швидко прижилася, розрослася і давала великий врожай. А також розповім, які сорти малини вирощую саме я. Ну і спочатку почнемо з ділянки. Ділянка, на якій ви будете висаджувати малину, повинна бути добре освітлена, тому що малина дуже любить тепло і сонце. Якщо посадити у тіні або у напівтіні, ягода малини буде мілка та кисла, а також самих ягод буде дуже мало. Малину краще за все висаджувати рядами, і навколо малини краще зробити шпалеру, щоб вона під вагою ягід не падала на ґрунт. Є тільки один вид малини, називається малинове дерево, яке може рости без підпорок і без шпалери, тому що має товстий стовбур і добре тримається під вагою ягід. Малину краще за все висаджувати весною. Відстань між рослинами малини повинна бути як мінімум 50 см, тому що малина добре розростається із корінневої системи поруч з тим місцем, де ви висадите саджанець малини. Особливо це стосується ремонтантної малини. Вона добре розповсюджується по ділянці. Якщо посадити дуже щільно, буде багато тіні, ягоди буде мало, тому що їй не буде вистачати світла, а загущені посадки частіше хворіють і на них частіше заводяться шкідники. Глибина посадки саджанців малини повинна складати приблизно 20 см. Краще за все копати яму на штик лопати. Кращий час для посадки малини з середини квітня по початок травня. Малина, а також її саджанці, не боїться весняних заморозків, а коли вона добре приживеться, то й невеликих морозів, навіть коли на ній з'явилися бруньки і невеличкі листочки. І ось вам моя порада. Краще за все малину все ж таки покупати і висаджувати навесні, а не восени, тому що весною добре видно, що саджанці живі, тому що всередині квітня на ній вже є бруньки або навіть листя, що символізує, що саджанець живий і він прийметься. Восени ж листя немає, тому ви можете придбати вже неякісний саджанець. А навіть якщо вам пощастить придбати гарні саджанці малини і ви їх висадите восени, вони можуть не встигнути прийнятися, укорінитися, і за зиму більша частина або навіть всі вимерзнуть, і ви втратите свій час та гроші. Саджанці малини поштою завжди висилають саме в такому вигляді, з комом ґрунту, який обмотаний стреч-стрічкою. Потрібно обережно її розрізати, щоб не повідрізати коріння, а заглублювати малину потрібно по той самий рівень, як і ком ґрунту, який є на саджанці. Глибоко не потрібно, тому що малина має поверхневе коріння. І зверху ґрунт більш теплий, чим на глибині, що дозволить малині швидше прийнятися. Встановлюємо саджанець, присипаємо землею і добре притрамбовуємо, щоб при поливі ґрунт не просів і мав кращий контакт з корінням. А також залишаю у ямі десь 5 см вільного місця. Це потрібно для того, щоб було зручно поливати. І коли ми висадили всю малину, потрібно під кожну рослину полити приблизно 3, а якщо ґрунт сухий, можна і 5 літрів води. І краще за все у воду зразу додайте який-небудь стимулятор росту, наприклад, корнівін або бурштинову кислоту. Розводьте ці засоби, як написано на пакуванні. Тут ви бачите, що ще немає шпалери, але ось відео, ця ж сама малина, яку я висаджував, на наступний рік. Як ви можете бачити, вона виросла велика, ви бачите, що їй потрібна шпалера, вся малина прийнялась, і подивіться, як вона розрослася, тому я і казав, що потрібна відстань приблизно 50 см між посадками малини. І сходячи із розміру вашої грядки, так легко можна розрахувати, скільки саджанців вам буде потрібно. А я вирощую наступні сорти малини, а саме малинове дерево під назвою Атлант, дуже смачна та велика малина. Також вирощую єжемалину і сорти ремонтантної малини, такі як брусвяна, польська, космічна і помаранчеве диво. Це дуже смачна та солодка малина. Якщо ви хочете побачити огляд на цю малину, то обов'язково підписуйтесь на мій канал. Влітку по кожному сорту, коли буде великий врожай, я вам все зніму та покажу, щоб ви бачили, наскільки ця малина врожайна та смачна. А окрім того, що малина любить сонце, любить тепло, вона також любить вологий ґрунт. А щоб цього досягнути, потрібно після висаджування обов'язково малину замульчувати шаром приблизно від 3 до 5 см. І краще за все мульчувати не соломою, тому що під нею заводяться слимаки,
і вони об'їдають малину саме у час плодоношення. А краще за все це зробити подрібленими гілками з плодових дерев, або, якщо є можливість, подрібнити саму солому, щоб слимаки не змогли під нею прятатись. А мульча дійсно зберігає вологу, завдяки цьому ягоди ростуть великі, соковиті та смачні. А якщо у вас залишилися питання, задавайте їх у коментарях. Я ж вам бажаю великих врожаїв і вдалого дня. Зустрінемось у наступному відео.